Астрологічний прогноз на 26 жовтня. Овен. Сьогодні зірки рекомендують бути уважними та обережними. Уникайте непотрібних розмов, тому що зараз вони ні до чого, крім взаємного роздратування, не приведуть. Не виключено, що з'явиться безліч термінових справ, і вам доведеться вирішувати кілька питань одночасно. Тілець. День віднайдення нових джерел енергії – самоствердження. Планети рекомендують більш активно шукати сферу вигідного вкладення капіталу і йти на нові контакти з партнерами, які принесуть дохід у майбутньому. Не плануйте на найближчий час ніяких поїздок. Близнюки. Сьогодні постарайтеся знайти в собі сили і на час відійти від справ. День передбачає зосередження на духовних проблемах, усамітнення. Будь-які контакти можуть привести до негативних результатів. Протипоказані поспішність в судженнях, необачність у вчинках. Рак. Цей день буде забарвлений в оптимістичні кольори. Ви відчуєте себе більш щасливими, якщо вийдете за звичайні рамки. Отримайте задоволення від компліментів і не сумнівайтеся в їх щирості. Добре заводити нові знайомства. Ви можете блиснути, показати себе у вигідному світлі. Однак планети радять не втрачати почуття міри і такту. Не виключено, що дехто може неправильно розцінити ваші добрі наміри і порахувати вас надмірно самовпевненим. Лев. Вам доведеться прийняти дуже важливі рішення. Можливо, з'явиться безліч термінових справ або вам доведеться вирішувати кілька питань одночасно. Конфлікт може вирішитися тільки в результаті відвертої і щирої бесіди. Діва. Зізнатися собі в зроблених помилках буває дуже важко, але необхідно. З цього починається духовне зростання, подолання комплексу неповноцінності. У прояві почуттів переважатиме тверезість, навіть деяка обачність, що створить смугу відчуження в стосунках з протилежною статтю. Терези. Вигідна на перший погляд пропозиція не принесе прибутку. У першій половині дня вірогідні сутички із зовнішнім оточенням. Сьогодні, як ніколи раніше, вам потрібно проявити терпимість і витримку. Перед тим, як зважитися на комерційну операцію або велику покупку, необхідно виключити будь-який ризик. У другій половині дня сконцентруйте свою увагу на дітях. Вони потребують вашої підтримки. Скорпіон. Сьогодні можливі тимчасові труднощі в матеріальному становищі. Тенденція до зниження рівня життя. Не слухайте чужих порад, вони можуть тільки нашкодити. Покладайтеся на свою інтуїцію і проникливість. Ви зможете зупинити цей негативний процес. Можливо, вам варто підкорити свою гординю і піти на поступки начальству або коханій людині. Стрілець. День передбачає зосередження на духовних проблемах, усамітнення. Будь-які контакти можуть привести до негативних результатів. Проявіть стриманість, інакше ваша внутрішня енергія, вирвавшись на свободу, зруйнує все позитивне в стосунках з близькою людиною. Козиріг. Сприятливий день для духовного прозріння, подолання сумнівів. Прохолодність і стриманість в прояві почуттів створить смугу відчуження в стосунках чоловіків-козирогів зі своїми супутницями. Спілкування з дітьми або близькими родичами принесе жінкам-козирогам заспокоєння і радість. Водолій. День символізує внутрішню свободу і моральне очищення. Позбавтеся від непотрібних речей. Перегляньте свої відносини з оточуючими. Будьте чесні по відношенню до самих себе. Постарайтеся уникати обіцянок, клятв і непотрібних розмов. Зірки рекомендують проявити твердість у відстоюванні своїх поглядів. Риби. День сприятливий для освоєння всього нового, знайомств, покупок. Нові люди, що увійшли у ваше життя, подарують вам нові ідеї і відкриють очі на нові можливості. Контролюйте свої вчинки та емоції. Не давайте необдуманих обіцянок і не беріть на себе нереальних для виконання зобов'язань. Це був астрологічний прогноз на 26 жовтня.